Шановні закарпатці, від душі вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай новий 2022 рік буде для вас повним яскравих моментів і позитивних змін. Хай увесь рік вас супроводжують лише любов, успіх і добро. Процвітання вам, зростання та особистого щастя. Бажаю, аби священне світло різдвяної зорі було вашим вірним дороговказом увесь рік. З повагою, народний депутат України Владислав Поляк.